Лехаймо, друзі! Це відеоблог про діяльність в Україні канадської благодійної некомерційної організації «Українсько-єврейська зустріч». А я Владислав Гриневич, голова її українського представництва. Сьогодні я розповім про дуже важливий напрям у нашій діяльності. Це організація публічних подій навколо видатної книжки, підтриманої UGE «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». Я розповім детально про наші подорожі деякими містами України та проведені там книжкові презентації, круглі столи, семінари та лекції. Співавтори книжки – всесвітньо відомий науковець-історик, член Ради директорів UGE, професор кафедри україністики Торонського університету в Канаді Павло Роберт Магочій, а також ще один талановитий науковець, професор факультету історії Північно-Західного університету у Сполучених Штатах Америки Йоханан Петровський Штерн. Видання побачило світ у 2016 році. Спочатку англійською мовою у Торонто, а потім і українською в Ужгороді. Книжку складають 12 тематичних розділів. Кожен із них послідовно розкриває різноманітні аспекти спільного життя євреїв та українців у релігії, літературі, архітектурі, музиці, живописі, мові, політиці та інших важливих сферах протягом тисячолітньої історії співіснування на теренах сучасної України. Не оминули автори й болючі моменти українсько-єврейських відносин. Книжка розповідає про трагічні сторінки спільної історії двох народів та представляє міркування авторів про походження взаємних стереотипів і упереджень євреїв і українців. Вражає, що при всій своїй академічності і енциклопедичності книжка «Євреї та українці» читається надзвичайно легко. Захопливу розповідь доповнюють, увага, 335 кольорових ілюстрацій та 29 мап. Вони не тільки окраса книжки, а й додаткове джерело надзвичайно важливої інформації. Україномовне видання «Євреїв та українців» успішно дебютувало в нашій країні, здобувши одразу ж почесну відзнаку як одна з найкращих книжок на найбільшому книжковому фестивалі країни – щорічному форумі видавців. Окрім цього, у 2016 році ми презентували цю книжку на міжнародному фестивалі «Лімут» у Львові, в Київському університеті імені Бориса Грінченка та Державному педагогічному університеті імені Павла Тичини в Умані. 2017 рік для книжки розпочався із презентації у столичному центрі сучасного мистецтва М-17 в січні, а вже у лютому видання представили широкому загалу науковців та освітян у малій залі Академії наук України у Києві. Подія була зорганізована у партнерстві та за сприяння Міністерства освіти і науки України. Це успішне партнерство тривало, і у березні того ж року ми провели презентації книжки для освітян у Черкасах, а у квітні – в Ужгороді. У травні книжка «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування» була презентована широкому читацькому загалу на панельній дискусії міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал» у Києві. На цьому форумі наша організація мала й власний інформаційний стенд. Наприкінці травня, на початку червня, українське представництво UGE мало честь зорганізувати неймовірно цікавий книжковий тур члена Ради директорів UGE професора Павла Роберта Магочія містами Південної України. Презентації, жваві дискусії та зустрічі з читачами з успіхом пройшли в Одесі та Миколаєві. Книжковий тур невтомного професора Магочія продовжився наприкінці червня, коли Українсько-єврейська зустріч попрямувала до Західної України. У співпраці з нашими партнерами ми провели книжкові презентації і дискусії у Микачеві та Дрогобичі. Влітку 2017 року зусиллям українського представництва публікація була представлена у музеї Шолома Алейхема у Києві і у сонячному Чорноморську. На початку нового навчального року, у вересні, професор Павло Роберт Магочій знову повернувся до України, і ми відправилися вже у третій за той рік книжковий тур. Змістовні обговорення за участі відомих науковців та студентської аудиторії, переважно майбутніх істориків, відбулися у стародавньому Кам'янці-Подільському, багатонаціональному Ужгороді та центрі Буковини Чернівцях.
І знову повні зали людей, щиро зацікавлених у новій книжці про українсько-єврейські взаємини та у можливості поспілкуватися наживо з її автором із Канади. Учасники задавали професору Магочу численні питання, дискутували, ділилися власними спогадами та думками. А ви тут, на історичному факультеті, ви вже будуча генерація істориків України. І вам належить, як буде представити Україну історичне минуле не тільки українцям, але також як ми на Заході будемо розуміти, як ви розумієте свою історію. А це, що я хотів, був дослідити історичного минулого, писати і розділити знання із своїми студентами і ширшою публікою. Це значить, знання не є для себе. Знання і ваше знання має вартість тільки до якоїсь міри ви можете це поділити з суспільством. Черговий форум видавців у місті Лева. Протягом майже тижня книжка «Євреї та українці» разом із іншими виданнями, підтриманими українсько-єврейською зустріччю, була представлена на нашому стенді. Також у рамках форуму відбулися цікаві публічні дискусії. Зокрема, подія за участі професора факультету історії Північно-Західного університету у Сполучених Штатах Америки Йоханана Петровського-Штерна. Цілу серію презентацій та обговорень Київський офіс UGE зорганізував в Україні наприкінці 2017 року. Як і раніше, це сталося за підтримки органів державної влади і у співпраці із нашими партнерами, закладами вищої освіти та громадськими організаціями. Завершився цей плідний робочий рік подорожжю до величного Харкова, наукового центру Слобожанщини, адміністративного центру Харківської області та другого за кількістю мешканців міста України. У Національному університеті імені Василя Каразіна говорили важливі теми, висвітлені у книжці «Євреї та українці» з студентами-істориками. Далі ми відвідали визначні місця першої столиці і навіть записали цілий відеосюжет про українсько-єврейські сторінки в її історії. У наступному епізоді відеоблогу я продовжу розповідати про події, зорганізовані в Україні навколо книжки «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». Щоб отримати більше інформації про UGE, відвідуйте сайт ukrainianjewishенcounter.org та обов'язково підписуйтесь на наш канал у Ютубі. Задавайте ваші питання у коментарях, а також надсилайте їх на поштову адресу ugeukraine@gmail.com. Я Владислав Гриневич, керівник українського офісу канадської благодійної некомерційної організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую вам за увагу, друзі! Залишайтеся здоровими! Скоро побачимось!